Четверо людей постраждали в ДТП, яке сталося пізно ввечері у суботу на автодорозі Київ-Коваль у Рокитнівському районі. Усе почалося, коли водій вантажівки МАЗ не впорався з керуванням і вилетів у кювет на зустрічну смугу. За годину після цього на узбіччі зупинилась вантажівка «Рено Магнум», водій якої вирішив допомогти колезі дістати авто з кювету. В цей момент у «Рено Магнум» ззаду врізався легковик «Фольксваген Гольф», в якому знаходилося четверо людей. Водій, 24-річний Сергій, з численними травмами потрапив реанімацію Рокитнівської районної лікарні. Туди ж госпіталізували і трьох його пасажирів. У них травми різного ступеня важкості. Всі обставини цієї ДТП з'ясовують слідчі міліції.